19 квітня в селі Лубачі відбулися громадські слухання за участю голови Володарської районної ради Володимира Кузьменка, виконуючого обов'язки голови Володарської районної державної адміністрації Андрія Пентеличука, Лубачівського сільського голови Віктора Миколаєнка, керівників освітніх і медичних закладів, працівників структурних підрозділів райдержадміністрації, Пенсійного фонду, Управління соціального захисту та Національної поліції. Одним із перших питань, яке цікавило селян, чому до цього часу не всі працівники соціальної сфери села отримали землю. На жаль, за нинішньою законодавчою базою, землями, які знаходяться за межами населених пунктів, не можуть розпоряджатися ані районна, ані сільські ради. А тому багато саме земельних питань залишаються невирішеними не тільки в Лобачеві, а й у інших селах району. Голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко дав відповіді на питання щодо створення об'єднаних територіальних громад, розповів про завдання, які доводиться вирішувати вже створених громадах у сусідніх районах. Про медичну реформу, вибір сімейного лікаря та роботу медичних закладів у нових умовах розповів керівник первинної ланки районної медицини Петро Стороженко. Про умови виходу на пенсію та перерахунок пенсії повідомила начальник Володарського відділу обслуговування громадян Сквирського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Київської області Тетяна Гурська. Присутні на громадських слуханнях також отримали інформацію від представника управління соціального захисту населення щодо пасажирських перевезень пільгових категорій громадян. Працівники Національної поліції дали відповіді на питання громадян, що стосувалися екології, дорожньої безпеки, виділення землі та реагування на заяви і звернення громадян.